40% жителів Славутича не можуть підписати декларації з лікарями, їх у місті просто не вистачає. Майже всі вже набрали максимальну кількість пацієнтів. Аби заохотити медиків працювати саме у Славутичі, міська влада ладна навіть купувати для них квартири. Тему продовжить Магда Кривов'яз. Олександр – сімейний лікар місцевого відділення первинної медико-санітарної допомоги. За нормативами, він має обслуговувати 1800 пацієнтів, проте в нього їх уже майже 2000. І лікує він не лише їх, а й тих, хто не зміг підписати декларацію. Тож, як і інші лікарі міста, Олександр перевантажений щонайменше вдвічі. Враховуючи, що на пацієнта відводиться згідно цих нормативів 15 хвилин, то за 5 годин робочого часу прийому ми можемо надати допомогу 25 людям. Це кваліфіковано, не поспішаючи, щоб вислухати пацієнта. Ми за прийом приймаємо близько 40-45. На 10 тисяч містян просто не вистачило лікарів, а це майже 40% населення Славутича. Усі вони опинилися у так званому червоному списку. Це пацієнти, які не підписали декларацію. Нам потрібно хоча б 4-5 лікарів наразі. Зараз у нас працює 3 лікарі загальної практики сімейної медицини, 4 педіатри і 5 терапевтів. Молоді лікарі, вони, звичайно, хочуть знайти собі місце роботи в великих містах, де гарна інфраструктура. От, де їм може більш цікаво. Наразі лікарям дозволили брати пацієнтів на 10% більше норми. Однак, якщо медик перевищить і цю кількість, це негативно вплине на його зарплатню. Якщо лікар 1800 декларацій набрав, і зверху цієї цифри ще набирає 10% плюс одну декларацію, то вже йде понижуючий коефіцієнт оплати за послуги цього лікаря. Він просто буде менше за це отримувати коштів. У департаменті охорони здоров'я про нестачу медиків знають, тож заявку на 4 сімейних лікарів уже подали. А заохотити медиків приїжджати саме до них вирішили умовами праці. На рівні міському ми прийняли програму, програма місцевих стимулів для медичних працівників, де передбачена купівля службового житла для тих лікарів, які приїдуть до нашого міста. На сьогоднішній день відбувається якби сама вже процедура закупівлі цього житла. Чиновники сподіваються, що вже у вересні до них прибудуть нові лікарі. Однак вже з 1 липня Національна служба здоров'я припинить фінансування червоних списків. Медики, звісно ж, не відмовлять пацієнтам. Проте, чи знайдуть гроші у місцевому бюджеті, аби розрахуватися з ними за понаднормову роботу, поки що невідомо. Магда Кривяз, Даніель Косаковський, новини, телеканал Інтер.